Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку чудову мережу, як Укрбім. Це національна мережа інформації з біорізноманіття, яка є краудсорсинговою платформою документування, аналізу та збереження біорізноманіття. Укрбім – це веб-інструмент для публікацій і менеджменту первинних даних про знахідки, визначення видів, відстежування чек-листів, створення фенограм і карт поширення видів на основі спільних даних або власних даних, дослідження біологічних зв'язків між видами, також експорту даних для подальшого аналізу. Давайте розглянемо структуру мережі. База даних приймає інформацію з декількох джерел. По-перше, це колекції музейні або приватні, а також публічні спостереження. До спостережень відносяться будь-яке документування без збору самих об'єктів, тобто фотопастки, фотографії, обліки та інше. З бази даних можна завантажувати сирі датасети. Дані, які потрапляють у базу з публічних спостережень, проходять первинну модерацію, очистку та верифікацію. Первинний аналіз даних потрібен для того, щоб потім їх завантажувати в мережу GBIF або використовувати для створення так званих presence-absence matrix, або матриці наявності-відсутності того чи іншого виду. І в подальшому ці матриці використовуються для GIS-аналізу або моделювання ниш. Платформа публічних спостережень. Розглянемо, як же вона працює. Користувач завантажує свої фотографії. Вони можуть бути або визначені, або не визначені. Фотографії потрапляють на суспільну платформу, де її бачать інші користувачі, і вони можуть запропонувати свої варіанти визначення. Зрештою, ці фотографії перевіряються певним експертом з тої чи іншої групи. Під час визначення інші користувачі можуть робити свої зауваження у коментарях. Таким чином, визначення може бути більш чи менш підтвердженим. Кожне нове визначення надсилається автору фотографії на електронну пошту, якщо налаштована певна функція надсилання, а також куратору групи для того, щоб він міг відстежити процес визначення, якщо, наприклад, він був відсутній або не брав участь у визначенні, у дискусіях, він може постфактум вже перевірити і щось виправити. Крім того, користувач отримує можливість переглядати переліки видів, які він зібрав фактично за допомогою фотоспостережень, робити якісь плани, скачувати, звісно, і робити якісь дослідження. Краудсорсингова ідея самої платформи дозволяє швидко обмінюватися інформацією з того чи іншого таксону. І якщо людина зовсім нічого не розуміла, вона досить швидко вже орієнтується, принаймні, у флорі та фауні. Крім того, оскільки ці дані накопичуються в базі, вони потрапляють
більш масштабні дослідження науковців. І таким чином звичайна людина бере участь у фактично бере участь у дослідженні. Паралельно вона вивчає, як функціонує життя у природі. Дуже часто виникає палка дискусія на тему, чи додавати координати, чи не додавати координати до спостережень. Деякі люди вважають, що взагалі не варто додавати координати, бо це зберігатись у таємниці, щоб туди ніхто не прийшов, там щось не зловив чи не зібрав. Інші вважають, що можна давати координати, але якщо вид занесений до червоної книги або знаходиться під загрозою, то тоді ці координати мають бути приховані. Ми вважаємо, що координати мають бути задокументовані, але частково приховані, щоб зберегти у таємниці конкретне це місце, де був зібраний або спостережені той чи інший вид. Я наведу декілька прикладів, коли саме додавання координат має велике значення. Всім відомо, що таке кадастр тваринного і рослинного світу, яким користуються в Міністерстві екології. Міністерство екології не є біологами, переважно це менеджери, які просто займаються регулюванням питань користування та збереження природи. Тому для них фактичним документом є червона книга та кадастр, бо червона книга вона не містить подробиць щодо місць помешкання того чи іншого виду. І коли виникає питання якоїсь діяльності або відчуження території заповідного фонду, то менеджери з міністерства завжди дивляться на ці документи. Якщо в цих документах немає інформації, але вона, ну, наприклад, десь зберігається в якихось публікаціях або у комп'ютері, то в будь-якому разі ці дані вони не потрапляють до міністерства. Тому ми пропонуємо синхронізувати ці дві речі, як база даних Укрбін та кадастр тваринного та рослинного світу, щоб актуальна інформація оперативно надходила до міністерства. І таким чином вони вже не зможуть сказати, що там цього виду не було, або нам це невідомо. Тобто це вже оскарженню не підлягає. І припустимо, що виникло питання заборонити якусь економічну діяльність на певній території або зробити якийсь новий об'єкт природно-заповідного фонду. У нас є кадастр, база даних, з якої досить швидко можна зробити запит і отримати повний перелік даних по рідкісним видам. Якщо під час цього запиту виникає питання, що там щось додали, то можна просто зібрати цю інформацію фахівців і швидко її оновити. Тобто не потрібно довго чекати чи робити якісь додаткові кроки, там щось публікувати. Ви просто переносите цю інформацію в базу, якщо вона синхронізована з кадастром. Інша ситуація, коли ця інформація буде тотально приховуватися, тоді в нас база даних буде існувати окремо, а діяльність міністерства буде окремою. Тобто вони все одно будуть посилатися на кадастр, якщо в кадастрі немає інформації, або вона неадекватно оновлюється, або взагалі не оновлюється, невідомо як оновлюється і як перевіряється. Тоді буде ситуація, коли
хтось захоче долучити до своєї економічної діяльності певну територію, щось вирубати там у лісі. І вони мають на це законні підстави, тому що у кадастрі тваринного рослинного світу просто не було інформації про цю територію. Відповідно, люди нічого формально не порушували. А то, що там хтось у Фейсбуці написав або десь там у статтях наукових, то міністерство, наскільки я розумію, немає часу відслідковувати увесь перелік наукових публікацій щодо поширення якихось видів. Вони менеджери, які користуються певними документами. І відповідно дуже така цікава, інтригуюча ситуація виникає з людиною, яка не захотіла давати цю інформацію про знахідку, ну, тобто огрубили інформацію до, наприклад, населеного пункту, а насправді це десь спостерігали за 10 кілометрів звідти. Тобто така інформація додана, вона має дуже загальне значення, але от конкретно в цьому питанні не допоможе. Ну і відповідно людина, яка ніби вболювала за те, щоб зберігати природу, вона отримує ситуацію, коли ця ділянка лісу, яка, власне, і була місцем помешкання того виду, де він спостерігався, цієї людини, вона буде задіяна в якійсь діяльності, або там ліс буде спилений та проданий. Коли мова йде про бази даних, завжди виникає питання про безпеку цих даних. По-перше, наскільки стабільний є хостинг, на якому працює, власне, сайт і база даних. Ну, наскільки стабільним є URL, наскільки регулярно і адекватно робляться оновлення програмного забезпечення, а також резервні копіювання, звісно, інформації, яка швидко накопичується у базі даних. З приводу серверу та програмного забезпечення, можна сказати, що в нас найкращі показники в тому сенсі, що ми маємо окремий сервер, який підтримується Академією наук України. І розташований цей сервер у спеціалізованому дата-центрі, тобто це не якась приватна будівля або квартира, де у когось на комп'ютері зберігається ця інформація і більш ніде. Програмне забезпечення також оновлюється відповідно до сьогодення. І кожні 3 дні робиться, ну, фактично 3 рази на тиждень робиться резервне копіювання, яке одночасно, тобто ці копії одночасно зберігаються на 2 окремих серверах, плюс через FTP резервні копії потрапляють на жорсткі диски ще на 3 сервери, де постійно зберігаються 3 копії. Повні копії сайту і 10 копій ми залишаємо бази даних, тобто без медіа. Таким чином, у будь-якому разі ми маємо можливість зробити відкат системи, оновити втрачене у разі, якщо навіть головний сервер з ним щось станеться, але уявити, що це може бути, ну, це те ж саме, як уявити, що, наприклад, закриється Академія наук, чи перестане функціонувати дата-центр Академії наук. Ну, на цій схемі видно, як пов'язані головний сервер та сервер підтримки. Обидва вони в межах Академії наук. І ми робимо відповідно ще й копіювання даних сирого датасету доволі регулярно, воно не багато важить
тому що це CSV файли. Оскільки два сервери синхронізовані, то у разі творення резервної копії користувачі навіть не помічають, що тобто ми не виключаємо сайт для того, щоб синхронізувати копії. І таким чином люди навіть не знають, що відбувається копіювання, або, наприклад, головний сервер в цей час вимкнено, а працює з резервного серверу. Але я повторюю, що такого не трапляло, щоб головний сервер хоч раз би виключав. Крім того, варто зауважити, що головний сервер фактично це окремий сервер саме для проєкту Укрбін, тобто нічого на цьому сервері більш немає. Ну і захищеність даних, тобто від зламу, вона теж присутня, але подробиці ми обговорювати тут не будемо. Давайте розглянемо національне географічне покриття. Тут я зробив фрагмент світової карти покриття даних, які зберігаються в Укрбін, і збільшив її саме на території України, щоб продемонструвати щільність даних, які додаються до певної території. Ви можете бачити, що це фізично не конкретні спостереження, а агреговані кола. Тобто кожне коло – це приблизно 5 кілометрів, і всі спостереження, які в межах цих 5 кілометрів, вони агреговані в одно коло. Відповідно, видно, що найбільш цікавим є західна частина України, переважно Карпати, також Крим, узбережжя Чорного та Азовського морів. І деякі території великих міст, таких як Харків або Київ. Перейдемо до веб-додатку. В цій частині я розповім вам, як налаштований веб-додаток і як швидко перейти до користування сайтом. На головній сторінці розташоване меню, з якого можна швидко перейти до усіх функцій особистого профайлу та отримати довідкову інформацію та допомогу, як працювати з сайтом, а також отримати зворотній зв'язок щодо проекту. Також на головній сторінці оновлюється інформація в режимі реального часу по кількості спостережень, кількості видів у базі даних, до яких вже додана якась інформація на рівні конкретного спостереження або примірника, і кількість людей, які у проєкті на даний момент. Головне меню надсилає вас до субменю, де ви можете швидко перейти до галереї таксонів, швидко переглянути останні долучення, що було ідентифіковано, які спостереження залишаються неідентифіковані, переглянути останні коментарі, також подивитися карту поширення, дерево таксонів, визначник, поширення, географічні бази даних, тобто дані по конкретних країнах або адміністративних виділах, бібліографія, завантаження, колекції та перелік музеїв. У особистому профайлі ви можете налаштувати своє зображення, передивитися карту, зробити колекцію своїх фотографій. Вона відкривається безпосередньо з профайлу. Потрапити до своїх колекцій, тобто проєктів, а також інших функцій. Галерея таксонів дозволяє швидко передивитися таксони на великому рівні і поступово спускатись по рангу таксонів у певних групах. Пошук за зображенням налаштований
або через пошукове вікно, або за допомогою фільтрів. Тобто ви можете налаштувати кількість фотографій на сторінці, розмір фотографій в прев'ю, ну а також шукати за певними параметрами у фільтрі. Також ви можете переглянути інформацію по певним видам стосовно їх трапляннях за часом. В даному випадку от гістограми трьох видів жуків. І можна подивитися, у який період вони більш часто трапляються. Перегляд за картою дозволяє отримати картину загального поширення. Ну, звісно, це інформація тільки та, що додана в Укрбін. Тобто зовнішні джерела, вони, якщо вони не пов'язані, то тут інформації не буде. Профайл виду. Кожен таксон, вид чи рід має свій профайл. І відповідні вкладинки можна переглянути поширення на рівні країн, опис додати або переглянути те, що вже є. Додавати описи можуть тільки авторизовані користувачі, які мають право на редагування. Зі сторінки профайлу ви отримуєте доступ до усіх спостережень, фенограм, літератури, поширення і карта, власне, карта поширення. Також внизу ви можете переглянути зображення, якщо вони додані у базу даних. Під описом ще можна додати біологічні зв'язки з іншими видами. Ну, в випадку фітофагів можна додати, наприклад, кормову рослину. Тобто, збираючи таким чином, документуючи факти зв'язків, ми отримуємо базу даних біологічних зв'язків між видами. Можна подивитися фітофага відповідно до рослини і певні кормові рослини для фітофага. Ну, також для паразита ми можемо подивитися перелік хазяїв, а для хазяїв їх паразитів. Це також можна зробити і для хижаків. Перегляд за регіоном. Ну, є окрема сторінка, де можна подивитися перелік країн і також кількість таксонів, кількість зображень для даного регіону, яка наявна у базі даних, а також кількість записів у базі даних, які не містять зображень, але це колекційна музейна інформація. Має сприйматися як надійна інформація. Також можна, якщо перейти у певну країну, от, наприклад, Україна, і можна переглянути ту ж саму інформацію для адміністративних виділів. А також перелік, безпосередньо перелік видів. Ще є окрема сторінка поширення. Вона дозволяє переглянути не тільки перелік видів, можна також зробити фільтрацію за певним таксоном, а також переглянути ті таксони, які, наприклад, ще за літературними джерелами не вказані, але вони зареєстровані за матеріалом або фотоспостереженнями користувачами. Також тут є певні атрибути для кожного таксону. Можна побачити кількість видів, які занесені до червоної книги. Тобто, якщо ми вибираємо
конкретну країну. Ну, от в даному випадку це Україна. І відповідно це позначка, що це, цей вид занесений до червоної книги. Тут позначка, така книжечка, це означає, що існує і літературні джерела у базі даних, на основі яких цей вид, наприклад, був занесений. Також можна відокремити нативні види, тобто місцеві, і інвазійні види, яких було випадково або навмисно інтродуковано в країну. Особистий профіль або профайл – це сторінка користувача, де можна управляти інформацією, яку було додано користувачем, а також налаштувати різні функції, там отримання повідомлень на електронну пошту, швидко переглянути види, які ви спостерігали, карту, де саме у вас зображення вже або матеріал доданий. Також налаштувати рівень приватності. Ну, у майбутньому ми плануємо додати функції соціальної мережі, тобто можна було би конектитись, фоловити інших користувачів, щоб, наприклад, в першу чергу отримувати інформацію від Укрбін, що саме зробили ці користувачі. Ну, напевно, якщо вони не налаштували рівень приватності, щоб це не показувати. Ну, також можна надіслати приватне повідомлення, а також запросити нових учасників безпосередньо з сторінки особистого профілю. Внесення даних. Дані можуть бути занесені як у вигляді фотоспостереження, окремого запису, завантаження масивів даних, а також шляхом майнінгу літературного джерела. Тобто ви можете або, залежно від того, що це за джерело, якщо це просто перелік, то ви можете просто скопіювати цей перелік і додати певним чином, прив'язати його до літературного джерела. Якщо в літературному джерелі зберігається інформація на рівні спостережень, то тоді можна, наприклад, зробити датасет і завантажити його з прив'язкою до літературного джерела, завантажити його у базу даних, то тоді це більш корисна інформація. Перейдемо до форми «Додати фотоспостереження». Тобто головна форма Citizen Science модулю, через яку власне відбувається завантаження ваших зображень і реєстрація їх у базі даних. Обирається таксон, якщо він вам відомий до певного рівня. Ну, якщо ви знаєте, що це там якась тварина і більше нічого не знаєте, ви можете залишити тільки тварини. Якщо там рослина, то тільки рослини. Якщо вам відомо щось більш подробиці, в більших подробицях, то тоді ви можете поставити попереднє визначення. Також ви додаєте всю географічну інформацію, вказуєте координати за допомогою застосунку карта. Ви можете натиснути поруч з цими полями на карту і не руками вносити координати, а відмітити її курсором, і координати вставляться автоматично. За допомогою календаря встроєного ви обираєте дату в
певному форматі, коли ви це зберігали, коли ви це збирали. Якщо у вас фотографії оригінальні, то ви можете обрати опцію додати дату з екзіфу, тобто метафайлу, який зберігає інформацію, коли фотографія була зроблена. Обравши фотографії зі свого комп'ютеру, натискаєте «Завантажити». Додатково можна внести інформацію, яка вам відома, якщо відома стать. Ну, напевно, якщо це колекційний матеріал, там метелик якийсь з колекції, ви можете відмітити, що це колекція. Ну, і якщо це не музей, а приватна колекція, ви пишете у коментарях, що це за колекція, ми згодом внесемо вашу колекцію до переліку. Також, якщо ви впевнені у визначенні, ви можете відмітити, що визначення достовірне. Паралельно існує модуль «Мої проекти», тобто це дуже схоже на фотоспостереження, але без фотографій. Плюс додається функція завантажувати не по одному запису, а відразу цілим масивом даних. Проект – це контейнер, де зберігаються колекції. Колекції є контейнерами для зберігання безпосередньо записів. Якщо це один запис, то відповідно він буде зберігатись у окремій колекції. Також є така опція не публікувати. Тобто, якщо у вас дані ще не готові для публікації, ви можете з ними ще працювати. Ви під час створення переліку робити якісь зміни, які ви не хочете, щоб вони були опубліковані. Ви ставите «Do not publish». Відповідно, ці дані не будуть з'являтися у базі даних. Тобто вони будуть з'являтися у статистиці, але не будуть відображатися безпосередньо як інформація. Перелік також ви можете переглянути. Якщо ви надасте доступ іншим користувачам, то можна робити спільну працю по колекції, додаючи або вносячи якісь зміни. Це форма додати окремий запис у перелік. Відповідно, ця форма дуже нагадує форму додати фотоспостереження. І всі опції теж передбачені. Тут згори ви бачите вкладинку «Імпортувати дані з CSV», тобто ви можете натиснути, підготувавши заздалегідь певний перелік у CSV-файлі, можете його завантажити у базу даних, тобто там необмежена кількість записів може бути. Як виглядає схема проєктів? Тобто можна налаштувати приватність, а також можливості редагування. Можна робити групове редагування, тобто декілька користувачів можуть редагувати будь-які записи або зробити обмеження перехресне. Це можна міняти. Хто що бачить, хто що не бачить, хто що може редагувати тощо. Додатковим продуктом Укрбін є швидкі польові визначники. Це дуже ефективний спосіб
звернути увагу на до проблем біорізноманіття, його збереження та вивчення широкого загалу, тобто широкого кола людей, які не є біологами за фахом. Але багато людей просто цікавляться природою, і таким чином можна, розповсюджуючи через різні різноманітні сайти або у вигляді роздруківок на входах у національні парки і інші заклади, звертати увагу та допомагати людям ставати більш екологічно та біологічно обізнаними. Перспективи розвитку проєкту. Ну, в першу чергу, одним з завдань є покращення інтерфейсу сайту, зробити його більш привабливішим і більш інтуїтивно зрозумілим, більш зручним у користуванні. Трошки змінити панелі швидкого доступу, зробити можливість кастомізації різних функцій. Одне із головних завдань також є розробити нову форму для завантаження, де можна було б до того, як фотографії потрапляють на сайт, робити зміни окремо для кожної фотографії або якісь групові зміни. Також плануються автоматичні звіти з власних даних, а також, якщо це відкрито, то з даних інших користувачів. І робити прямий експорт сирих та аналізованих даних у вигляді CSV-файлів, PDF або spreadsheets у файлах Excel, наприклад. Також можна буде налаштувати різні підписки, коли ви обираєте, по якому саме таксону ви хочете отримувати повідомлення, що сам, яку саме інформацію, за яким регіоном та інші повідомлення, а також стрічка новин. Планується покращити роботу з візуалізацією даних. По першу чергу, це просторові дані, оскільки ми маємо справу з поширенням. І це різні типи візуалізації, такі як heatmap або накладання регулярної сітки на карту з відповідним відображенням у кожній клітинці відповідним кольором, там, ступень вивченості тої чи іншої території, або інші параметри, які будуть задані. Для покращення сприйняття інформації на сторінках переглянути за регіоном, також планується впровадити низку графічних рішень, таких як гістограми, ну і також зробити карту доступною у різних форматах. Або просто карта з точками на ній, або heatmap, або сітка. Також будуть додані додаткові можливості по фільтрації за часом, за провінціями та іншими атрибутами. Гістограми планується перевести на отакі цікаві heatmap. Тут по горизонталі в нас йде просторова інформація, по вертикалі час. Тобто, от якщо це Україна, наприклад, то можна подивитися по кожній області, у який час вид найбільш активний і найбільш чисельний.
Ну і водночас цю інформацію можна буде подивитися і на карті. Також користувач може побачити, для яких видів ще немає зображення, і безпосередньо з цієї сторінки можна буде перейти, якщо у вас є зображення, ви хочете їм поділитися або спостереженням, ви можете, натиснувши на цю іконку, безпосередньо перейти до завантаження саме цього виду, наприклад, і навіть встановити, що навіть з цієї країни. Аналіз інформації щодо обізнаності людей, що таке біорізноманіття, як збирати інформацію про біорізноманіття і тим більше аналізувати, показав, що ситуація не дуже добра, і ми плануємо впровадити навчальний курс. Оскільки багато людей, які є досвідченими у певних питаннях, то ми плануємо зібрати на одній платформі усі можливі скіли, якими володіють люди в Україні, наприклад, щоб кожен, кому потрібно отримати якусь інформацію з певного питання, міг подивитись, коли буде лекція, або коли вона вже завантажена, передивитися вже потім, обрати, яка там тема. Також подивитися презентацію або якісь друковані матеріали стосовно цієї інформації. Тобто це платформа, де можна буде обмінюватися цінною інформацією щодо публікацій, щодо нових лекцій, щодо нових тенденцій, нових методів тощо. Ну, власне, це як планується розклад, в якому вигляді, тобто ви обираєте, яка лекція, тобто що за тема, який тип лекції, хто буде її читати, де проводиться заняття безпосередньо, і яка мова, якщо це, наприклад, на іноземній мові, то людина може бути вже підготовлено, що це там, наприклад, англійська чи російська. Ну, на цьому вам дуже дякую. Чекаю на ваше запитання.